По гриби стало ходити небезпечно, до лісу пішли мисливці на великого звіра. В Україні почався сезон полювання на копитних. Ховатися краще кабанам, косулям, оленям та лосям. Адже несамовиті чоловіки аж до кінця січня не шкодуватимуть ані часу, ані натхнення заради омріяного трофею. Олександр Курсик поцікавився, яким цьогоріч буде збройний мисливський арсенал. Гладкоствольна рушниця чи нарізний карабін – одвічне питання українських мисливців під час загонного полювання. Члени одних колективів категоричні – полювати у лісі потрібно виключно з нарізними стволами. Водночас інші їх колеги запевняють, з такою зброєю навіть у лісі з'являтися не можна. У кожному колективі свої правила. Ці мисливці йдуть на кабана із гладкоствольними, і з нарізними стволами. Головне, розповідають, це техніка безпеки. Одні заганяють, інші чекають звіра на номерах. Дід Василь усе життя полює з гладкоствольною двозарядною рушницею. Зізнається, дуже нервує, коли поряд цілиться сусіди з карабіном. На кабана гладкоствольної рушниці вполне достатньо. Стріляють гладкоствольними рушницями, складають у верхній ствол, як звичайно, картеч, бо там чок-получок, а в нижній ствол пуля. Це на 30 метрів, на 40 любого кабана установлюєш. А цей мисливець з дідом Василем не погоджується. У лісі він завжди полює лише з карабіном. Чоловік каже, нарізна зброя небезпечніша, але з нею найбільше шансів уполювати здобич. Вся Європа полює з карабіном, лише треба безпечно вибирати місце, щоб не поранити колег і влучити звіря. Мисливець Володимир Царук знає і як стріляти далеко, і колег не лякати. Верхній 12 калібр. А нижній нарізний 7,62. Комбінована рушниця. Ось ідеальний варіант для полювання у лісі, запевняє Володимир. Якщо невелика відстань, то я, як правило, гладкоствольним стріляю і по кабану, і по лисиці, і по козі. А якщо вже більше там відстань більше 60-70 метрів, я фактично гладкоствольний не стріляю, я тільки стріляю нарізним. Лисиця та три самці косулі непогано, як для початку сезону, підбивають підсумки мисливці. Те, що не вдалося полювати кабана, чоловіків не засмучує. Ще встигнуть, адже сезон полювання триватиме аж до 31 січня. Олександр Курсик, Олександр Ковтунець, Рівненщина, новини 2+2.